Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі! Сьогодні в нас актуальна тема – святкові салати. І ми сьогодні готуємо один з них. Наш салат складається з таких інгредієнтів. Це в нас куряче філе, перець болгарський, кукуруза, морква по-корейськи і майонез. Морква по-корейськи та майонез в мене домашні. Посилку з відео я скину в описі. Також, друзі, нагадую, хто ще не підписався, будь ласка, підписуємося на канал. На каналі ви знайдете не тільки багато смачних рецептів, а й корисних лайфхаків. Тому всіх запрошую на канал. Друзі, також ділимося в коментарях вашими улюбленими святковими рецептами салатів. Також на каналі в розділі «Салати» ви знайдете багато цікавих для себе рецептів. Тому всіх запрошую. Даний салат є з мінімум інгредієнтів і максимум смакоти. Тому всім дуже рекомендую спробувати даний рецепт. Ось такий смачний салат в нас вийшов. Всім смачного, всім гарного дня, до зустрічі!